Тренування під прицілом. У дитячому таборі на Тернопільщині один із вихователів на розминку до дітей прийшов із автоматом. Зброя була не справжньою, а призначеною для гри у страйкбол. Увесь процес хтось із присутніх записав на відео. Запис набув неабиякого розголосу лише через кілька тижнів після того, як стався інцидент. На відео видно, як вихователь вишукував у шеренгу дітлахів і розпочав розминку. Віддаючи команди, чоловік активно розмахував страйкбольним автоматом, а в якийсь момент почав стріляти по дітлахах. Діти просили їх пожаліти і не давати таких великих навантажень. Однак вихователь був налаштований інакше. В поліції уже встигли поспілкуватись із антигероєм відео. Він пояснив, що не хотів нікого травмувати. Мета була, мовляв, благородна – виховати сильних і дисциплінованих. З першого пояснення, яке дав по телефону наш підозрюваний, таким чином він намагався виховати дітей, привчити до дисципліни, оскільки, за його словами, діти вночі шуміли, поводили себе, скажімо так, з його сторони, як він каже, некоректно, тому він вирішив таким чином зранку, розбудивши їх о 6-й ранку, привчити, наказати їх фізично. В поліції по даному факту відкрили кримінальне провадження. Чоловіка підозрюють у катуванні. Як з'ясувалося, роботу дитячого табору організувала одне із приватних підприємств Тернополя для оздоровлення дітей, батьки яких брали участь в АТО. Правоохоронці додали, що підозрюваний зі Львова. Його запросили на роботу в таборі, оскільки свого часу він служив в зоні проведення АТО. Однак закон чітко говорить, назвати те, що видно на відео, вихованням не можна ні в якому разі. Це принижує гідність дитини. Не має права застосовувати методи виховного характеру, які принижують честь і гідність дитини. Це забороняється чинним законодавством. На щастя, важких фізичних травм діти не отримали. Однак про психологічні травми судити не можна. І чим у майбутньому може обернутися таке насильницьке виховання для постраждалих школярів, невідомо. Після того, як поліцейські опитають свідків потерпілого та інших вихованців табору, буде дана оцінка діям львів'янина. Якщо слідчі доведуть факт катування, то вихователеві загрожуватиме позбавлення волі на строк від 2 до 5 років.